Україна отримає 12 мільйонів доз британської вакцини. Про це повідомили в Офісі президента. Але протягом якого часу сироватка надійде до нас, поки що невідомо. Утім, вакцинацію уряд планує розпочати вже наступного тижня. Тоді очікують на першу партію препарату Pfizer. Хто вже в черзі на щеплення, як у ту чергу стати і кому вакцина дістанеться насамперед? Відповіді на ці питання знайшов Даніил Снісар. Добровільна та безплатна, але поки не для всіх. Вже за тиждень в Україні може розпочатися вакцинація проти ковід. Принаймні, так обіцяють в уряді. У першу чергу щеплення отримують так звані групи ризику. Майже 21 мільйон ті 4 етапи – це ті громадяни, які знаходяться в групі ризику. Ми повинні до осені вакцинувати, надати доступ. Я хочу нагадати, що в нас в країні вакцинація добровільна. Тобто обов'язок держави надати доступ до безкоштовної вакцини всім громадянам України. Але якщо ми говоримо про 21 мільйон, 4 етапи, то до осені ми плануємо це зробити. Всі можливості в нас для цього будуть. Частину списків формуватимуть роботодавці, а решта зможуть записатися самостійно. Перше – це формування списків через роботодавців, тобто із прив'язкою до місця роботи. Для таких категорій, як медичний працівник, соціальні працівники, наші військовослужбовці і так далі. Друге – це відкрити записи на вакцинацію для соціальних категорій, які не прив'язані до місця роботи. Це люди похилого віку, приміром. Потрапити у чергу можна буде через сімейного лікаря чи кол-центр, який мають створити, або ж записавшись через спеціальний сайт. Та от поки що головне питання – сама сироватка. Днями в Україну мають прибути перші 117 тисяч доз. Їх вистачить трохи менше, ніж для 60 тисяч українців. Щеплення в першу чергу отримують ті, хто зараз на ковідній передовій – медики. Але перед цим вакцину ще мають зареєструвати. Ми отримали запевнення, що найближчим часом будуть подані всі документи на реєстрацію вакцини Pfizer в Україні. Наголошую, що вакцина буде використовуватись в Україні тільки тоді, коли вона буде зареєстрована належним чином. До літа Україна планує отримати ще близько 3 мільйонів доз, поки в уряді говорять про американську та британські сироватки. Та й цього вистачить, аби імунізувати лише невелику частину населення. Чому так довго і чому так мало доз? Розробники кажуть, Україна пізно уклала договори. Ми не можемо почати комунікацію дуже детально, оскільки препарат ще не зареєстрований в Україні. Ми робимо все можливе, щоб це зробити якнайшвидше. Ну, ви собі можете уявити, яка черга за цим досьє стоїть. Це питання було насамперед risk perception всіх гавернментів, коли вони заключали ці договори ще в липні місяці. В червні тільки почалася друга стадія. В уряді ж заявляють, жодних проблем із поставками сироватки не буде. Вакцина виробництва компанії Pfizer – це не єдина вакцина, якою ми будемо вакцинувати наших громадян. Щодо термінів початку вакцинації, що в нас почнеться в лютому, я хочу ще раз підтвердити. Я наголошував ще в вересні минулого року. Проводити вакцинацію будуть у пунктах щеплення. Для цього залучать понад 2000 фахівців. Та от лишається ще одне питання. А чи всі захочуть вакцинуватися? За даними опитувань, проти ковідної вакцинації майже кожен другий українець. Як переконуватимуть громадян захистити здоров'я своїх оточуючих, у МОЗі поки не кажуть. Даніил Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».